Доброго ранку усім присутнім в прес-центрі, а також усім тим, хто дивиться та слухає нас онлайн. Український кризовий медіа-центр розпочинає роботу, і перша тема заходу на сьогодні звучить так. Здоров'я нації і наслідки війни. Як бібліотеки можуть зробити свої громади здоровішими? Передаю слово модераторці заходу. Доброго ранку, пані та панове і гості, учасники, спікери. Мене звати Тамара Сухенко, я співзасновниця бібліотечного фонду, благодійного фонду «Бібліотечна країна», а сьогодні я буду в ролі модераторки заходу. І ми зібралися з вами для того, щоб проговорити про те, як за рахунок такої плідної взаємодії, співпраці різних інституцій, різних організацій і секторів, ми могли би разом зменшити наслідки війни. Ми сьогодні запросили декілька учасників для того, щоб подивитися на саму проблему, пов'язану зі здоров'ям нації, а більш комплексно, да, і з національної перспективи, і з того, як профілактують, промотують здоров'я і розбираються з наслідками війни, да, на рівні громад. З тим ми поділимося тим, якими є результати проведеного проєкту в 20 пілотних громадах, де було здійснено дуже багато цікавих заходів, і ми можемо так чи інакше цей досвід використати для поширення на національному рівні. Ми також трошечки розказуємо про те, як національна програма Великобританії надихнула на те, щоб залучити бібліотеки до подолання наслідків війни і загалом промоції здоров'я. І в тому числі ми сьогодні хотіли поговорити про те, як і інші інституції, культурні інституції могли би бути залучені в цю тему і в цю справу. І для того ми запросили декілька спікерів, і я їх зараз оголошу. Це пан Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я України. І сьогодні його очима ми хотіли би подивитися на такий національний контекст, що вже видно, як війна впливає, які є дані про це, і в тому числі прогнозовані, можливо, наслідки, якщо їх можна буде озвучити. Ми сьогодні запросили Гнатушу Ігора Вікторовича, голови платформи охорони здоров'я Всеукраїнської асоціації ОТГ, і він одночасно є головою Комиш-Зорянської селищної громади Запорізької області. І тут ми запитаємо от в контексті діяльності громад, що відбувається, тому що пан Ігор, він зможе сказати не тільки про свою громаду, да, а й інші, ну, враховуючи те, що є досвід обміну досвідом серед різних громад. Ми сьогодні запросили також Світлану Кирій, завідувачку відділу зовнішніх комунікацій та маркетингу Національної наукової і медичної бібліотеки України. І хочемо тут дізнатися про те, а як відбувається робота з медичною спільнотою, да, в якої є багато, мабуть, запиту на іншу, на нову літературу, на досвід, на інформацію і книжки. І сьогодні з нами буде одна з ключових спікерок, це Марина Брага, і вона розкаже, і в тому числі завдяки якому проєкту ми сьогодні тут зібралися, у нас є можливість поговорити, да, таким чином. Вона координаторка з питань комунікації зі зміни поведінки україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». І у Марини унікальний досвід протягом більше ніж 2 років, як в пілотних громадах і завдяки співпраці різних інституцій можна промотувати здоров'я. І, зокрема, це стосується неінфекційних захворювань, тих, які пов'язані з поганими звичками. Тобто те, на що, в принципі, ми можемо впливати. І сьогодні з нами Люсьєна Шум, виконавча директорка бібліотечного фонду «Бібліотечна країна». І вона, зокрема, розкаже про досвід Великобританії, а також більш специфічно про те, як бібліотеки були залучені, да, і що, які результати, в принципі, на цей час вже ми можемо побачити. Ми також сьогодні дуже раді бачити директорку бібліотеки з Диканьки, яка розкаже про унікальний такий досвід вже в конкретній громаді. І ми, звісно, ми запрошували представників Міністерства культури. На жаль, вони не зможуть до нас сьогодні доєднатися. І ми сподіваємося, що в подальших там дискурсах все ж таки буде можливість далі говорити про цю співпрацю між двома, скажімо, такими напрямами, да, діяльності, двома
міністерствами. Тож ми тоді розпочинаємо, да, і я даю слово пану Ігору, да, для того, щоб нам показати більш ширший контекст, який би нам дав змогу розуміти, що можна і треба робити далі, і в чому є, на що є запит. Угу. Будь ласка, пане Ігоре. Так, колеги, добрий день. Сподіваюсь, мене чути, видно. І я спробую доволі стисло, але проінформувати про те, що зараз відбувається в країні, які основні ризики в сфері громадського здоров'я ми зараз бачимо. Але перед тим я хотів би подякувати партнерам, напевно, і перш за все, все ж таки, благодійному фонду «Бібліотечна країна» за те, що така ініціатива, яку ми проговорювали декілька років тому назад, що вона живе, що вона продовжує, що сьогодні ми якраз маємо вже певні такі результати проміжні, але впевнений, що вони мають значний потенціал саме до поширення на інші області. І дійсно я би хотів сказати наступне, що війна, на жаль, але вона провокує доволі велику кількість ризиків в системі громадського здоров'я. Якщо їх озвучувати доволі стисло, це перш за все травми, бо ми розуміємо, що це і вибухова травма, це і травма, яка пов'язана з розмінуванням, з деокупованими територіями, травма на полі бою. І в контексті травми, після надання медичної допомоги, ми завжди переходимо до контексту реабілітації. Реабілітації тієї людини, яка отримала таку травму. І ця реабілітація може тривати, на жаль, роками. Бо це реабілітація не лише певних фізичних, певних спроможностей людини, а це точно також реабілітація психологічна для того, щоб людина навчилася з такою травмою жити. Друга величезна проблема, з якою ми будемо стикатися впродовж, напевно, ще 10 років після закінчення війни, після перемоги України, це питання здоров'я матері та новонародженої дитини. Ми розуміємо, що в умовах руйнування закладів охорони здоров'я можуть ускладнюватися саме медична допомога тим жінкам, які мають певні акушерські ускладнення, може втрачатися доступ до адекватних продуктів харчування або точно також до медичної допомоги тієї матері, яка виношує дитину. І точно також можуть виникати проблеми з дітьми, які народжуються, оскільки немає 100% гарантії, що питна вода, яка буде застосована на тій чи іншій території, вона є цілком безпечна. До прикладу, доволі короткий такий приклад, по Київській області, де окуповані території, доволі часто ми зараз, на жаль, реєструємо випадки отруєння нітратами, коли після деокупації люди повернулись, почали використовувати питну воду, на жаль, не дотримуючи тих рекомендацій, які є. Третя величезна проблема – це продовольча безпека і харчування. Ця проблема, вона пов'язана з тим, що відбувається широкомасштабне переміщення населення, також пошкодження сільськогосподарської інфраструктури. Велика частина України, на жаль, зараз ще не розмінована. Порушена робота ринків і інколи також ланцюги поставки продуктів харчування. Все це сприяє тому, що все ж таки питання продовольчої безпеки виходить зараз на перший план. Поширення інфекційних хвороб залишається точно також проблемою. І ми розуміємо, що це як ті епідемії, які вже в Україні були, до прикладу, COVID. Сподіваюся, що ми тут вже зможемо все ж таки перейти до скасування карантину, але тим не менш все рівно COVID буде залишатися для нас тим захворюванням, яке, на жаль, але буде уносити життя українців. І також ризик виникнення нових епідемій. Серед нових епідемій ми найбільш хвилюємося і приділяємо зараз максимальну увагу це профілактиці кору і точно також це реагування на спалах поліоміеліту, який було ще зафіксовано в 2021 році, але до сих пір ситуація є нестабільна. Хронічні та неінфекційні захворювання. Напевно, це якраз та сфера, в якій саме ця ініціатива може давати найбільший вплив. Тому що профілактика, на жаль, вона не популярна серед населення. Незважаючи на те, що зараз в програмі медичних гарантій є
певна частина профілактичних сервісів, яка доступна, але ми розуміємо, що дуже велике значення буде все ж таки грати рівень обізнаності пацієнта, рівень обізнаності людини щодо того, що таке неінфекційні захворювання, що таке здоровий спосіб життя, що треба робити, щоб профілактувати появу неінфекційних захворювань. І зараз ми можемо лише констатувати, що зараз 80% передчасних інфарктів і інсультів, певна частина з них, на жаль, закінчується летально, але ми можемо запобігти завдяки саме первинній профілактиці і зміну способу життя. Тому оцей блок, він, напевно, буде для нас ключовий, але мусимо зазначити також, що війна буде впливати на своєчасність діагностики. Своєчасність діагностики серцево-судинних захворювань, гіпертонії, діабету, також хронічних захворювань нирок або онкологічної хвороби. І хочу також сказати, що в Україні майже 1 мільйон пацієнтів з цукровим діабетом. Це та когорта, якій потрібно постійно розповідати про те, яким чином треба управляти своїм станом, яким чином треба контролювати свій стан. Також ми не маємо забувати про ще один ризик. Це ризики для здоров'я, які пов'язані з навколишнім середовищем. І мова йде про хімічні, радіаційні та ядерні загрози. На жаль, але для України це цілковита реальність, коли ми мусимо розповідати про те, що таке ядерна загроза, які норми або правила застосування препаратів радіопротективної дії, що треба робити, якщо відбувається хімічна аварія після обстрілу, після руйнування об'єкту критичної інфраструктури. І тому оці ризики, вони напряму пов'язані з тим, наскільки людина буде обізнана, що робити в надзвичайній ситуації. Чим відрізняється той чи інший сигнал тривоги, чи треба використовувати маску, чи не треба використовувати, чи треба ховатися в своєму власному будинку, чи треба шукати бомбосховище, чи треба або не треба приймати калій-йодид. І, напевно, останній блок, який би я хотів сказати, це питання психічного здоров'я, психосоціального здоров'я. Ми розуміємо, що за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я майже 7,5 мільйонів дітей буде стикатися з тим, що, на жаль, але вони будуть мати посттравматичний стресовий розлад, вони будуть мати певні психологічні проблеми. Точно також ця проблема буде стосуватися дорослого населення. І для того, щоб ми адекватно управляли цим, з одного боку, ми зараз робимо все можливе, щоб на рівні первинної ланки медичної допомоги надавались такі послуги. Але ми маємо розуміти, що психологічна підтримка і психологічна допомога або ідентифікація первинних ознак саме психологічної нестабільності, психологічних розладів певних, це якраз компетенція, напевно, кожного громадянина України. Бо ми усі мешкаємо в родинах, ми спілкуємося, і ми тут точно також можемо виконувати цю важливу функцію по саме наданню первинної психологічної допомоги. Це основні пріоритети, які би я хотів озвучити. Моє особисте враження, воно таке, що бібліотеки, вони є унікальними саме із-за того, що вони мають стати дійсно такими драйверами профілактики захворювань, драйверами того, що стосується промоції здорового способу життя. В усьому світі бібліотеки вже крокують до того, щоб стати місцями спілкування, місцями обміну досвідом, місцями отримання фахової експертної інформації. Для багатьох, напевно, мешканців об'єднаних територіальних громад бібліотека – це може бути тим місцем, де вони можуть прийти отримати якусь пораду, пораду стосовно вакцинації, пораду стосовно свого стану здоров'я. І це вкрай важливий фактор, вкрай важлива опція, яку ми усі маємо використовувати. Бо кожен працює зараз на своєму власному фронті. І мені здається, що якраз бібліотеки можуть виконувати цю вкрай важливу функцію. Тому з боку міністерства ми цілком підтримуємо цю ініціативу. І за підсумками сьогоднішньої нашої зустрічі ми точно також будемо готові до цього процесу долучатись далі. Дякую.
Пане Ігоре, ми дуже вам дякуємо. І одна з фраз, яка прозвучала на вашій доповіді, це про те, що, на жаль, профілактика не є популярною серед населення. А з іншого боку, ми розуміємо, що все ж таки лікування – це набагато дорожче. Да? І так чи інакше у нас обмежені ресурси. Тому профілактика – це такий стратегічний фокус для того, щоб ми розуміли, що наше здоров'я і в наших руках, коли ми можемо на це впливати. І якщо ми вже зараз говорили про національний рівень, і ви нам озвучили ключові такі виклики і фокуси уваги, то я запитаю і у пані Світлани, тому що вона працює в Національній медичній бібліотеці, і вона більшою мірою працює з медичною спільнотою. Наскільки в вашій бібліотеці, пані Світлано, є сучасна література, яка дозволяє медичній спільноті, включаючи і студентів, і лікарів, отримувати інформацію, яка допомагає з цими викликами зустрічатися? І тут також ще одне питання. От, наскільки я знаю, що сама така перша наукова книжка по бібліотерапії, вона з'явилася десь приблизно 100 років тому, і якраз як результат роботи в шпиталях, і випадково, чи є вона у вас, і взагалі, чи є книжки по бібліотерапії? Дякую. Доброго дня. Дякую бібліотечній країні за запрошення. Хочу дійсно підтвердити про виклики. І серед викликів, звичайно, і закупівля літератури, яка потрібна сьогодні на часі, надзвичайно, бібліотекам. І бібліотеки отримують і комплектуються за рахунок видавництв, авторів, роботи з авторами, тобто за рахунок дарувальників. Книжка з бібліотерапії, на жаль, немає у нас у фонді, але жодної, але є дуже цікаві і дійсно раритетні видання, теж які допоможуть розібратися з історією питання психології. Хочу відразу перейти до того, що ми компенсуємо нестачу літератури тим, що працюємо з авторами, і самі найактуальніші видання відразу намагаємося презентувати і розмістити в електронній бібліотеці. І так, крайній такий захід відбувся, це підручник і монографія «Діти війни», який був розроблений в Інституті психології Костюка. Ми разом з авторами Валерієм Зливковим і Світланою Лукомською, вони є кандидатами психологічних наук, кризовими психологами, ми презентували для Української бібліотечної асоціації, для взагалі бібліотечної спільноти. Ми робили заходи наживо і відразу робили стрім в ефір на YouTube-каналі бібліотеки. Всі бажаючі можуть переглянути це відео. Там є поради психологічні, як справлятися із цими викликами, тобто із синдромами нашими. Вони практичні, вони із прикладами, вони теоретичні. Що треба сказати, що у цих монографіях, якраз цих виданнях, є досвід історії, взагалі боротьби і проблеми тих попередніх воєн, які відбулися в Європі. Тобто автори зв'язувалися з зарубіжними колегами і опрацювали їхній досвід, а зараз напрацьовують український досвід. Так само крайній, зовсім нещодавно ми зустрічалися із доктором і заслуженим лікарем України Михайлом Матяшем, який є професором Національного університету медичного, воєнні і післявоєнні синдроми. Так само ми виклали його презентацію «Вільний доступ». Є запис його лекції на YouTube-каналі. І всі охочі можуть отримати інформацію щодо того, як справлятися сьогодні із цими питаннями. Ми звернули увагу, що так, страждають дуже сильно діти. Звичайно, що ми працюємо в основному з лікарями і студентами медичних закладів, але от сьогоднішні реалії нас спонукали до підтримки таких дитячих установ, 38-й ліцей київський є такий, і 138-й, які започаткували і робили роботи з пластилінографії ще до війни. «Країна здійснення мрій», так вона називається, там дитячі мрії про сонячну прекрасну країну. І так вийшло, що під час війни, звичайно, ці діти сьогодні, більшість із них, переважна більшість, як ми побачили, вони зараз в Києві,
От, і ми для них організували і екскурсію, і презентацію виставки, і майстер-клас. Ми пересвідчилися, що дітям потрібно дуже творчість, їм потрібно спілкування. І після того, як вони відвідали бібліотеку, яка є пам'яткою архітектури і трошки музеєм, тому що це садиба Терещенків, вони нам поділилися, що в них змінилося взагалі уявлення про бібліотеку. Вони були в захваті від того, що бувають такі бібліотеки. Тобто робота з дітьми, психологічна підтримка, намагаємося робити в декількох таких напрямках. І от хочу ще сказати, що сама бібліотека, ми з 2014 року ще збираємо таку літературу і ті інформаційні запити, які до нас надходять від госпіталів, від лікарів, які саме запитують от надання медичної допомоги пораненим, хірургічна та терапевтична допомога, проблеми бойової психологічної травми, посттравматичного стресового розладу. Тобто оці питання ми зібрали і опублікували такий от бібліографічний показчик, який якраз от про медичне забезпечення. А наразі ми працюємо над тим, щоб видати вже другий випуск уже під час цієї війни, щоб зібрати максимум літератури, і все це є так само в електронному варіанті, його можна скачати і отримати собі повний текст показчика. От. Що іще хотілося б все-таки звернутися, що на державному рівні існує ця проблема для того, щоб бібліотеки могли б закуповувати за власним розсудом ту літературу, яку вони бачать, що є така велика потреба. Так само, от, як ми зіткнулися, наприклад, інтервенційна онкологія. Це такий новітній напрямок, і дійсно зараз говорять всі про те, що може збільшитися кількість людей, які хворіють ці цією страшною хворобою, тому є дійсно в бібліотеці теж така нагальна потреба у збільшенні кількості таких видань в закупівлі саме. Тобто ви просто сказали про те, що фонд оновлюється за рахунок дарувальників і авторів. Це означає, що те, що тут в Україні, і видавництв, да? А що стосується взагалі закупівлі книжок, які, ну, і або іноземною мовою, треба... взагалі доступу так. до найкращої світової угу. практики, до угу. і бібліотек, мабуть, медичних, да? Тому що ми розуміємо, що все швидко застаріває, змінюється, і, можливо, воно буде перекладено через там 50 років чи там 10. Чи є доступ до сучасної іноземної літератури? Так. Чи щось ви закуповуєте за державний кошт? Так, хочу сказати, що у нас в структурі бібліотеки є медична бібліотека імені Збігнєва Рілігі. І наші партнери польські, вони дуже активно наразі під час з початку війни вони передають, надсилають нам літературу, періодичні видання і книги для нас. Це все польською мовою. Це нові видання, це періодика і книги польською мовою. Консул посольства, консул, який знаходиться в Україні, він особисто приїздив до нашої бібліотеки і організовували теж зустрічі. Тобто у нас найбільше представлено саме польською мовою нових видань актуальних. А знову ж таки, чи відбувається закупівля за державний кошт нової літератури? Наразі ні. Ні, от, да. Тому що є угу. от така заборона. Тому що, а ви витрачати про, скажіть, кошти, будь ласка, більше на... про це, тому що не зовсім зрозуміло було. Тому що що? Тому що є така постанова, яка не дозволяє бібліотекам закуповувати, витрачати кошти на закупівлю книг. Нових книжок. Нових книжок. Да? Так. Під час війни. Так. Угу. Тобто на сьогодні є запит в новій літературі, так, да, так. але немає можливості закуповувати Звичайно, так. фокусно, тобто таким угу. чином те, що приходить завдяки благодійникам. Да, чи... Завдяки угу. нашій активній діяльності, співпраці, партнерам, угу. Звичайно, благодійникам. Угу. І якби би, останнє коротеньке питання, якби би от була можливість закупити, не знаю, чи є у вас такий список, 100 книжок, які от потрібні, дуже важливо, під час війни, на які є запит у медичної Звичайно, спільноти? Ми моніторимо і намагаємося говорити про це, знову-таки, із польськими партнерами, із викладачами, докторами наук, які безпосередньо дуже активно бувають в бібліотеці, да, от, дарують свої книги, і намагаємося все
ж таки долати ці перешкоди завдяки їм. Але, звичайно, ми тримаємо руку на пульсі і дивимося на ті видання, які найпотрібніші. Тому, звичайно, ще дуже важливо, щоб була змога електронний варіант надати для бібліотеки, щоб людина іздалеку могла скористатися, маленька бібліотека будь-якої громади, могла через сайт нашої, у нас зараз ми активно працюємо над оцифруванням і саме створенням такої сучасної швидкого інтернету, щоб все це було доступно і швидко можна було отримати інформацію. Саме електронний варіант теж дуже актуально сьогодні. І от цікаво, в зв'язку з тим, що ми сказали про тему профілактики, да, от наскільки у вас є багато літератури, чи достатньо на тему профілактики, чи є на це запит у лікарів загалом? Ну, я прям в процентному відношенні зараз треба все-таки це цифри, це серйозно, так. Але все-таки, ну, фонд 1,6 мільйона документів, то досить солідний і багато дійсно літератури. Вона комплектувалася спочатку з війни, це з 14-го року, да, вже відслідковується. І у нас є дійсно цілий показник, де ми самі промоніторили періодичні видання, тобто це дійсно така велика кропітка праця і зібрали, і зараз у нас вже є матеріал для другого. Тобто дійсно вистачає. Багато. Ну, да, тобто є що читати. Будь ласка, приходьте і користуйтеся. Да, і тому ми, пані Світлана, нас запрошує усіх. Я так розумію, що на сьогодні це також ця бібліотека як публічною. Да? Кожен громадян України, не тільки лікар, може прийти і скористатися фондом, тим більше в такому прекрасному приміщенні. Тому так, я думаю, що ми обов'язково скористаємося. Пані Світлана, дуже дякую вам, да, і ми тоді рухаємося далі. І я би хотіла дати слово Гнатуші Ігорю Вікторовичу, щоб нас трошечки приземлити, да, на рівень громад. І ми розуміємо, що, можливо, навряд чи тема здоров'я прямо стоїть у вас там на першому місці, тому що є теми безпеки взагалі, да, і як приютити тих людей, які приїхали з інших регіонів, можливо, щось інше. Але загалом, от скажіть, будь ласка, як пульсує ця тема здоров'я, да, от в тих громадах, про які ви можете сказати? Доброго дня, шановні колеги. Ну, я трішки про історію самих бібліотек розкажу, в самих об'єднаних громад, тому що до самої децентралізації, до 15-го року, як правило, бібліотеки, культура, вона фінансувалася на останньому місці. Не було можливості, було зовсім інші фінансові напрямки держави. І вже з 15-го року, коли перші об'єднані громади утворилися, і вони мали вже ресурс, бажання і юридичні такі можливості змінити і культуру, і бібліотеки в тому числі, то я не знаю, якщо є тут бібліотекарі, вони на собі відчули, що вони отримали комп'ютерну техніку, енне обладнання, навіть і шафи ті самі для книжок. І почали створювати такі хаби. Тобто саме, як пострадянське, тільки видачі книжок і те, що було до 15-го року, то ми зрозуміли, що треба давати більше послуг. Ну, не секрет, що читаючого населення стає із новими гаджетами менше, слава. І ми почали створювати такі хаби, майданчики для спілкування людей різних вікових категорій. На превеликий жаль, сама децентралізація, вона почалась в 15-му і закінчилась аж в 20-му році. Громадами встановили так час від часу пізніше, по різним питанням і політичним у тому числі. Ну, вже, якби, звісно, не було війни, то і зараз би і інший розвиток і культури був. Уже оці останні громади, які в 20-му році стали громадами, звісно, за ці два роки вони обновили свої як бібліотечні ресурси, так і постворили хаби. На даний час, звісно, ми ділимося на території окуповані, де йдуть бойові дії, неокуповані території. І в кожній території є свої виклики. Я сам з окупованої території, ми знаємо, що ми переможемо, і вже плануємо наперед, як ми будемо зустрічатися з тим населенням. І щодо бібліотек, де ми будемо зустрічатись, де ми розмовимося. Непрості такі психологічні наслідки війни у кожному, що я назвав, регіонах, вони інші будуть повертатися після перемоги наші хлопці і дівчата. І як попередник говорив, лікар, це буде не просто психологічні наслідки тієї війни,
І нам треба буде їх згуртовувати по різним темам, зацікавлювати. Так буде легше переносити психологічно всі ці наслідки. Що стосується медицини і бібліотеки, ну, таких, ви правильно говорите, що впровадження таких речей, можливо, було дуже мало, але воно буде надзвичайно потрібно в співпраці з первинною ланкою медицини. Не є таємниця, що ми з вами, уже як йдемо до лікарні, навіть до медичної, до сімейної лікарні, так, то вже ми десь дійшли до тої рамки, що потрібно йти. Ми соромимося, ментально ми, на відміну від європейців, які там от, спілкуємося, що вони там холестерин міряють не кожен місяць і інші речі. Ну, ми інші трішки. Можливо, ми до цього і дійдемо. То коли на рівні хабі, бібліотек, та сама первинна ланка буде робити заходи, роздавати літературу профілактичну. Хочеш чи не хочеш, ти його почуєш. Ти візьмеш ту рекламу, довідку, то перевіриш, можливо, тиск, той сахар і всі інші наслідки здоров'я, яке в нас вже, мабуть, десь похитнулося. Візьмеш, прочитаєш, зрозумієш і підеш туди, куди тобі потрібно. То правильно говорили, що профілактика – це найдешевша і найефективніша річ. І інших майданчиків, чим в таких, ну, я не говорю за великі міста, а особливо такі 150 тисяч населення, сільські селищні ради – це якраз і будуть ті майданчики, де ми будемо робити цю профілактичну роботу. Важливо нові новації, от ви там говорили, що були якісь грантові речі, проходили. Нові новації, бібліотека і медицина, щоб їх розповсюдили. Були такі заходи, як зараз, можливо, зараз ми і почуємо. І ми на містах будемо проводжувати. Через асоціацію передамо, ну, ці практичні речі. Ну, щось треба починати. О, я от запрошував, думаю, поєднання медицини, бібліотеки, якби не дуже звучить. Але взагалі-то це правильно. І це буде результат. Так що бажаю всім нам успіху в цьому напрямку. Колись треба починати, а можливо вже й дійде, послухаємо і будемо робити все для, і для нашої перемоги майбутньої, в тому числі і в моральному плані. Тому що сама війна і постріли – це ще не закінчиться, ще не вся перемога. Нас чекають непрості часи, де ми також будемо, особливо ті, хто не воює зараз, то є ми на сьогодні, я особливо, у нас буде набагато, мабуть, більше виклику. І ми повинні потім витрачати свій час і здоров'я для того, щоб ці наслідки, скажімо так, приборка. Дякую. Дякуємо вам, пане Ігоре, і дякуємо за ту роботу, яку ви робите на рівні громад, і в тому числі те, що ви їх знайомите, гуртуєте, да, в рамках роботи вашої асоціації і обмінюєте досвідом. Да, тому що, як я пам'ятаю, ще на лекціях університету нам говорили про те, що неважливо, скільки нейронів у нас в головному мозку, важливо, які зв'язки нейронів між ними, так і у нас в Україні. Да, неважливо, скільки нас як людей, можливо, нас менше, ніж росіян, але важливо ці зв'язки між нами і людьми і інституціями, тому якраз будь-яка асоціація і ваша, зокрема, вона дозволяє найкращі практики поширювати. Дякуємо, і я тоді надаю слово Марині, яка якраз і розкаже нам про результати, да, і про пілотний проєкт, і результати, які на сьогодні дали можливість не тільки залучати бібліотеки, а в більш ширшому контексті і, да, і інші інституції до того, щоб реалізовувати ці проєкти. Дякую, Тамара. Я розкажу пару слів про сам проєкт. Україно-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я». Він допомагає українцям бути здоровими і не помирати передчасно від неінфекційних захворювань, до яких відносяться серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, хронічні захворювання легенів, онкологічні захворювання та психічні розлади. На щастя, більшість цих захворювань можна попередити, якщо здорово і збалансовано харчуватися, якщо бути фізично активним, не вживати алкоголь та тютюнових виробів, вчитися контролювати стрес. І в цьому допомагає комунікація щодо зміни поведінки. Але це така дуже складна і комплексна річ.
Я хочу ще додати, що цей проєкт наш, він такий, поєднує багато партнерів. Виконується він в консорціумі різних організацій. Це GFA, Здоров'я жінки, планування сім'ї, One Health, університетські клініки Женеви. Ми працюємо на національному рівні з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством освіти, з Центром громадського здоров'я МОЗ України. І, звичайно, на місцях ми працюємо із місцевою владою, із регіональними управліннями різноманітними, для того, щоб разом змінювати підходи до лікування і до профілактики, так, щоб профілактика і здоров'я, воно було в фокусі уваги. Фінансується цей проєкт швейцарцями, і допомога надається через Швейцарську агенцію розвитку та співробітництва. Якщо говорити про результати, ну, проєкт вже такий достатньо комплексний, 2 роки йде, і їх багато, але я хочу сфокусуватися на роботі в громадах, так, бо бібліотеки – це частина такої роботи на рівні громад, і для мене основний результат – це те, що не тільки громади виконують ці проекти, на які ми їм даємо фінансування, а ще ініціюють якісь власні ініціативи, які підтримують здоров'я. І вже по нашому досвіду роботи з громадами протягом 2 років ми бачимо такі класні ініціативи, наприклад, Стрілки, Львівська область. У них в більшості шкіл взагалі не було харчування з 90-х років. Воно розвалилося, і ніхто не міг налагодити, або це не було в фокусі уваги. Так, як у нас харчування школярів, зараз в фокусі такої національної уваги, в тому числі від першої леді, і вже відчувають цю відповідальність і місцева влада, вони почали це змінювати. І наразі вони організували харчування на базі одного з ліцеїв, і там, по-моєму, вже 70% школярів харчуються. Да, і вони ще на шляху, щоб це харчування було не тільки доступним, а щоб воно ще було здоровим. Да, це такий довгий шлях, але це вже відбувається. Якщо говорити про нашу Здолбунівську громаду Рівненської області, у них дуже багато таких різних ініціатив, окрім проєктів, які вони за кошти швейцарців виконують. Наразі вони роблять таку глибоку оцінку стану фізичної активності на території громади разом із дослідниками, щоб подивитися, що працює, що не працює, що для населення, що населення хоче. І розробити таку програму на рівні Здолбунівської громади, щоб населення було більш активними. Потім хочу ще розказати приклад нашої Покровської громади, це Дніпропетровська область. Минулого року за кошти проєкту вони проводили такий челендж, так як діти були, ну, ковід, потім військові дії, вони в основному сиділи в телефонах, і керівництво громади почало думати, от як їх зробити більш активними, щоб вони більше рухалися. І вирішили зробити такий онлайн-челендж. Тобто тренери місцеві, вони записували вправи, діти мали повторювати ці вправи, записувати свої відео, і вони поширювалися на рівні там всієї громади. І потім в кінці всі учасники отримали призи, але не прості призи, а ті, які допомагають бути фізично активними. Тобто там ролики, самокати, м'ячі, скакалки, ну і всяке таке обладнання. Цього року вони прийняли рішення, що така активність у них буде щорічна. Вона буде присвячена пам'яті голові громади, який ініціював участь в цьому проєкті «Діємо для здоров'я», але, на жаль, він помер передчасно, але вони от в пам'ять про нього і в бажанні робити дітей більш фізично активними роблять це щороку, і цього року вже вони власними силами починають це робити. І пані Інна, представниця сільської ради, мені нещодавно сказала, «Діємо для здоров'я», воно стало як повштовхом до того, щоб ми по-іншому подивилися взагалі на питання здоров'я. Що це не питання тільки охорони здоров'я і медицини. Це більш широке питання. І наразі вони ще зв'язалися з Асоціацією скандинавської ходи, розвивають скандинавську ходу у себе в сільській місцевості, розробили туристичні стежки історичними місцями, і можна і культурно збагачуватися, дізнаватися більше про історію,
ставати більш здоровими, ну і це означає більш щасливими. І ми бачимо, що навіть в умовах війни такі ініціативи можливі, і в більшості випадків для цього не треба багато коштів, для цього треба об'єднати зусилля. Марина, дуже дякую, да, дуже цікаво. І, можливо, за от цей час двох років вашої діяльності, да, от який такий ключовий чи пару ключових факторів успіху? Тобто, чому от воно заходить, да, і дає певний зворотній зв'язок від жителів, да, і від інших залучених людей, установ? Як вам це вдається? Ну, я дуже хочу наступного року, щоб ми провели таку зовнішню оцінку, щоб нам точно сказали, от це спрацювало, це не спрацювало. Але з того, що я бачу, по-перше, це об'єднання різних стейкхолдерів. Коли разом працюють представники медицини, міської адміністрації, освіти, культури, спортивних якихось гуртків і об'єднань, громадського сектору, якщо вони разом об'єднуються і кожен виконує своє конкретне завдання або спільні завдання, то це, ну, завжди приносить успіх. І ще мають бути такі лідери змін, які не тільки впроваджують ці зміни, але і з власним прикладом показують, як бути здоровими. Тобто у нас є і там голови громад, і представники сільських і міських адміністрацій, які самі там беруть участь в марафонах, в заїздах. Та ж Долбунівська рада, у них є такі, вони всі разом ходять на баскетбол. У них така, ну, тімбілдинг такий. Ну, тобто, коли це роблять керівництво громади, це дуже сильно заряджає і формує оцю культуру успішності, здоров'я, активного способу життя. Тому це такий другий фактор, який можу помітити. І я знаю, що дуже часто в невеличких населених пунктах події – це там День села чи якісь ще певні такі свята традиційні. Наскільки я знаю, що ви проводите, і ця традиція, можливо, вона приживеться, такі дні здоров'я, можливо, ви нас усіх запросите на найближчий. Запросимо на найближче. Так, у нас дійсно ми підтримуємо громади, щоб проводились такі активні дні здоров'я. Минулого року вони проводилися в Здолбунові і в Стрілках. Це одна міська громада, одна сільська громада. Що там відбувається? Тобто це подія, яка об'єднана навкруги здоров'я. Тобто приходять цікаві лектори, які можуть розказати про харчування, про те, як бути здоровими. Наші партнери з UA Active показують, як можна зробити уроки фізкультури і фізичну активність цікавими для дітей. Тобто вони привозять обладнання і показують, якими видами спорту можна займатися. Діти активно беруть участь в челенджах, отримують призи. Ну, тобто ми намагаємося максимально використати ті ресурси, які вже є в громаді, те, що вони вже роблять, і просто об'єднати це під одним дахом, одним днем здоров'я, і зробити цей день приємний, такий легкий. Бо коли ми планували це, нам, ну, говорили, ну, зараз війна, зараз взагалі не до цього. Насправді люди так скучили за такими подіями, які об'єднують навколо чогось цінного, а здоров'я – це цінно абсолютно для всіх. І плюс на цих подіях вони можуть перевірити свій стан здоров'я. Це можливість для місцевих лікарів прийти в люди. Да, не чекати, коли клієнт прийде до нього. І мені лікар сімейний з Долбунєва розповідав, на наступний день після Дня здоров'я до мене прийшла пацієнтка, яку я вже там 100 років не бачив. На Дні здоров'я виявили, що у неї високий рівень цукру, підтвердили вже в стан цукрового діабету, але він каже, це на ранній стадії ще. Я сподіваюся, що зміною способу життя вона буде жити багато років здоровою, навіть маючи цукровий діабет. І це от для цього робляться ці дні здоров'я. Розумієте? Щоб дізнатися, який стан, щоб весело і через якусь цікавість, да, дізнатися про здоров'я і провести час з сім'єю, бо це активність для і дорослих, і для маленьких, і всі знайдуть там щось таке цікаве. Я дуже сподіваюся, що такі дні здоров'я буде традицією вже без нашої допомоги, і що самі громади будуть це зробити. І тут є місце і для бібліотек. Бо на Днях здоров'я наші бібліотеки теж беруть активну участь, вони приносять стенди свої, вони показують, які книжки про здоров'я є в наявності,
люди можуть полистати ці книжки, подивитися. І навіть от в Здолбунові наші партнери, вони записували одразу людей в бібліотеки, і вони до себе залучили ще більше людей. От. То куди нам приїжджати на День здоров'я? Ну, наступний буде в Лубнах. Ага. Лубни, Полтавська область, попередньо 8 липня. Готуємося. Ага, дякую. Тож у нас є тепер запрошення, і те, що там відбувається спілкування, це також один з факторів профілактики і здоров'я. Марині, велике дякуємо. І передаю слово Люсьєні Шум, для того, щоб Люсьєна трошки вже ще більш фокусно розказала саме про залучення бібліотек до цього проєкту. Так, вітаю, дякую за слово і скажу спочатку, що два слова про наш фонд, що благодійний фонд «Бібліотечна країна» працює з 2015 року над розвитком і допомогою бібліотекам України. Ми працюємо і з публічними, і з освітянськими бібліотеками і так далі. І от колись, в 2017 році, ми мали змогу ознайомитись з досвідом Великобританії, де якраз бібліотеки дуже залучені до теми профілактики захворювань, і навіть це робиться на рівні такому національному, у співпраці з Національною службою здоров'я британською. Ми почали вивчати цей досвід, зрозуміли, що у нас в Україні такого досвіду поки що на той момент не було. Тобто бібліотеки залучались до поодиноких ініціатив, там до Всесвітнього дня здоров'я і так далі, але якоїсь систематичної роботи бібліотеки в цьому напрямку не вели. І от ми тоді почали цю тему вивчати, і зараз я поділюсь презентацією, думати, як зараз. Ага, все працює. Думати, як саме це буде ефективно працювати в Україні. Тоді ми познайомились з україно-швейцарським проєктом «Діємо для здоров'я» і розпочали фактично проєкт вже в 2022 році. Але якщо говорити про оці світові досвіди, зокрема досвід Великобританії, то здоров'я та благополуччя – це один із стратегічних напрямків розвитку британських бібліотек. І як саме вони це впроваджують, тобто через різні інформаційні матеріали про здоровий спосіб життя, які дуже легко знайти в усіх публічних бібліотеках. Це книги за темами турботи про здоров'я, причому такі книги науково-популярні, тобто не наукові, а саме з таким простим доступом, який всі можуть зрозуміти, і в тому числі це і книги для дітей і так далі. Це інклюзивні простори, тобто для всіх, для людей з особливими потребами, для запобігання самотності, тобто дуже багато в британські бібліотеки ходять люди пенсійного віку і так далі. Це просвітницькі заходи, тобто це і лекції, і майстер-класи і так далі, і різні групи з підтримки людей з особливими станами. От і що ще є в Британії дуже таке цікаве і унікальне, фактично, це програма національна читання книг за рецептом, тобто розроблені переліки книг за різними для різних станів, які розповідають людям, як жити з цими станами, як профілактувати здоров'я і так далі. Тобто це списки, дуже багато їх з психологічного здоров'я і для різних категорій, тобто і для дітей, і для підлітків окремо. Це і списки для неінфекційних захворювань, тих самих там цукровий діабет, судинні хвороби і так далі. І ці книги можна знайти як в бібліотеках, так їх і радять прямо медичні працівники на консультаціях. От і за оцінками, які ця програма Reading Well, яка проводить, бо ця програма вже з 2013 року в Британії працює, тобто вже насправді багато років і є що досліджувати, є що оцінювати, то за останніми дослідженнями 90% опитаних медичних працівників підтвердили, що ці книги допомогли їх пацієнтам, тобто справлятись з деякими станами, більше дізнаватись про них і так далі. І 81% опитаних вже респондентів вважають, що книга дійсно їм допомогла краще розуміти свої потреби у сфері здоров'я. Тому ця програма дійсно унікальна і сподіваємося, що щось схоже буде і у нас в Україні. Принаймні, ми в цьому напрямку працюємо, розповідаємо, що книги впливають
на наш стан здоров'я і розуміння проблем. Що стосується вже пілотного проєкту, який ми впроваджуємо, почали в 2022 році, ми його так коротко назвали «Здорові бібліотеки». І працюємо ми з 20 пілотними громадами, тобто в минулому році це було 20 бібліотек, в цьому році вже більше їх, 33 бібліотеки, це 4 області пілотні. І що саме бібліотеки отримали вже починаючи з минулого року, тобто це знання, ми провели різні лекції на медичні, профілактичні теми з медичними спеціалістами для працівників бібліотек і читачів. Тобто ми надали ресурси, це книги, це спортивний інвентар, медичний інвентар, та надали такі певні методичні рекомендації, як бібліотекарі мають працювати з цією темою в своїх громадах. І от які ми зараз маємо результати? Мешканці 20 громад отримали доступ до книг по здоров'ю, а це більше 1200 книг, які ми передали в ці пілотні бібліотеки на різні дуже теми. Це нові сучасні книги українських видавництв і для дітей, і для дорослих. Як ви бачите на фотографії, це от відповідно з бібліотеки фотографія з новими книгами. Мешканці громад та переселенці можуть безкоштовно скористатись тепер медичними приладами. Що саме ми передали в бібліотеки? Це тонометри, глюкометри, пульсоксиметри, ваги, тобто можна безкоштовно виміряти тиск, рівень кисню та цукру, виміряти індекс маси тіла. На перший погляд це може здаватись дивно, тому що, в принципі, такі речі робляться або в лікарні, або вдома, але насправді в віддалених громадах, селах, де доступ до амбулаторії може бути ускладнений, а бібліотека, наприклад, є десь поруч в селі, то ця послуга, вона є затребуваною. І тонометри автоматичні, це досить дорогі зараз приводи. І от як ви бачите на фотографії, дійсно воно користується популярністю. Тобто люди приходять в бібліотеку саме для того, щоб здійснити отакі базові виміряти показники. І відповідно тут же вони беруть і книгу, і дізнаються якусь додаткову інформацію про діяльність бібліотеки, можуть прийти на якусь лекцію там від лікаря місцевого і так далі. От. І також мешканці громад тепер можуть безкоштовно відвідувати спортивні заняття в бібліотеках. Чому? Тому що ми передали в ці пілотні громади от спортивний інвентар, це там і для скандинавської ходьби, яка зараз досить популярною є, там для йоги, для фітнеса, килимки, гантелі і так далі. Тобто це тепер також є в бібліотеках, і бібліотеки можуть, залучаючи волонтерів, тренерів, проводити такі невеличкі гуртки, от як та ж скандинавська хода. От і також це, ну, насправді затребувано, і наші бібліотеки тепер також це використовують. От тому це такі стислі результати практичні, які в рамках проєкту ми реалізували. Проєкт продовжується в 2023 році. Ми також залучили ще і шкільні бібліотеки, які також, працюючи безпосередньо з дітьми, можуть впроваджувати ці заходи для дітей, і літературу, і так далі. Ми проводимо зустрічі з авторами, це автори, які пишуть на якраз медичні теми, теми профілактики здорового способу життя. Ми розробили ще методичку, яка є на нашому сайті, на сайті «Діємо для здоров'я», і ми плануємо цей досвід поширювати, масштабувати по всій Україні, щоб бібліотекарі, використовуючи оцей же пілотний досвід, могли систематично працювати і покращувати здоров'я мешканців їх громад. Дякую. Люсьєно, да, ми також дуже дякуємо. І одне питання. Скажи, будь ласка, з того всього, що бібліотечний фонд передавав, да, в бібліотеки, або книжки, або ці ресурси, засоби, що викликало найбільший, мабуть, такий позитивний зворотній зв'язок, да, від бібліотекарів або, ну, жителів? Ну, звичайно, це книги, тому що нові книги в бібліотеки попадають
не так часто, скажімо так, і особливо під час війни, дійсно, ми вже чули, що це проблема із закупівлями. Тому ці нові книги, сучасні, актуальні на теми, і особливо, я також забула про це сказати, про психологічну підтримку, то що бібліотеки дійсно можуть і запрошують волонтерів-психологів, які надають для переселенців психологічну допомогу. Є приклад в Тростянці, коли прямо медичні бригади працювали в бібліотеках, і ну, оскільки Тростянецька громада була окупована, то постійно надавали оці послуги, такі базові, і в тому числі психологічні консультації психолога. Тому книги – це дуже потрібно бібліотекам на цю тему, і оці прилади медичні, як тонометр, то це був прямо фурор, тому що раніше в бібліотеках ну, ми не могли знайти такого. Да? Тепер воно є, і там мешканці місцеві цим були приємно здивовані, і дійсно ходять і цим користуються. Ну, і є психологічний фактор, піти до лікаря чи піти в бібліотеку, то, мабуть, інколи для тих людей, які побоюються лікарів, да, їм легше поміряти тиск в бібліотеці. Дякую, Люсьєно, і ми насправді в продовження цієї теми, але ми зараз спустимося ще більше на локальний рівень і поговоримо про одну з дуже успішних бібліотек в Диканці. Да, пані Наталію, будь ласка, розкажіть нам, що у вас, да, що у вас відбувається, як ви промотуєте здоров'я, да, і що має найбільший такий від гук від ваших жителів вашої громади. Скажіть, будь ласка, видно презентацію? Так, видно. Угу. Добрий день усім присутнім. Ми вас чуємо. Вже багато. Угу. Так, вже багато. Як я буду? Вже багато чого сказано, але трішки доповню конкретними прикладами із нашої роботи. І хочу сказати, що ми дуже пишаємося тим, що можемо бути корисними, тому що, послухавши попередніх спікерів, я бачу, що ми робимо на нашому місцевому рівні дуже-дуже важливу справу. Так, як вже було сказано, ми беремо участь з минулого року у цьому проєкті. І мушу зазначити, що участь у проєкті стала цікава нам самим. І тому ми його активно впроваджуємо, тому що ми, по-перше, бачимо зворотній зв'язок, по-друге, ми бачимо важливість цієї теми, особливо зараз під час війни, тому що люди розгублені, люди часто навіть забувають про своє здоров'я, про те, що йому все-таки потрібно уділяти увагу. І профілактика зараз, мабуть, навіть більш важлива, тому що просто фізично людям потрібно нагадувати про те, що здоров'я важливо і його потрібно, ну, якби свій стан моніторити постійно зараз. Наша бібліотека отримала 60 книг на теми фізичного та психічного здоров'я. І так, як уже попередні спікери зазначали, що бібліотекам зараз дуже важко поповнювати свої фонди. І навіть якщо у нас виникає така можливість, то ми більше уваги все-таки звертаємо на художню літературу, тому що вона, ну, якби найбільш затребувана для найширшого кола наших читачів. І цей розділ такий медичний, такої популярної медицини, ну, досить провисав, тому що література, якщо навіть і була наявна, то вона дуже застаріла. А зараз ми одержали багато літератури дуже різнопланової, по-перше, а по-друге, для різних вікових категорій, тому що молодь дуже цікавиться здоровим способом зараз життя. Дитяча література просто шикарна, бо вона враховує вікові особливості, і діткам дуже-дуже сподобалися наші книжки нові. Про медичне обладнання пані Люсьєна вже сказала. Тут ви бачите наші користувачі. Люди старшого віку, вже як і говорилося, що до лікарні дійти, ніби це якийсь такий психологічний бар'єр треба подолати, а бібліотека – це щось таке ближче, спокійніше, ніби. Тому люди більш, ну, якби, немає цього психологічного бар'єру прийти до бібліотеки. І наші старші користувачі дуже-дуже оцінили наш
наше все обладнання, тому що вони користуються як можливістю виміряти тиск, потім про те, що можна виміряти рівень сатурації, навіть не всі знали, ми їх до цього вже ніби як привчили, бачите, що користуються різними масажними приладдями, тому що вони побачили ефективність, і є жінки, які приходять уже на постійній основі кожного тижня кілька разів, тому що побачили ефективність від використання цих, ну, якби всіх засобів. Коли в нас проводився захід для слухачів університету третього віку, то вони навіть коли зважилися, ну, ділилися одна з одною своїми показами і порівнювали. Тобто це, ну, якби ще такий, знаєте, психологічний момент, тому що це все в дуже такій дружелюбній, щирій атмосфері, ну, не так, як на прийомі в лікаря, скажімо. Спортивний інвентар також у нас дуже затребуваний. Діткам подобаються гантелі, подобаються скакалки, також килимки ми, звичайно, використовуємо дуже часто і дуже багато. І особливо диски здоров'я всім подобається, тому що, ну, знаєте, зараз скакалка, гантелі – це є, ну, можливо, в кожній, можливо, ну, в багатьох, скажімо, вдома. А диски здоров'я – це вже щось таке цікавіше і досить затребувані зараз. Літературу, ту, яку ми одержали, ми популяризуємо всіма способами, тому що ми самі оцінили її зміст і хочемо якнайширше показати її для того, щоб користувачі кожен на свій смак мав. Ми робимо такі, ось ви бачите, інтерактивні плакати, де коли переходиш за посиланням, можеш коротеньку анотацію побачити. Потім робили презентацію книги Віктора Мандзяка. Зараз молодь досить активно його дивиться в соцмережах, тому ми зробили посилання на всі його соцмережі і використовуємо на заходах для молоді, тому що він і фітнес-тренер, і блогер, тому це цікаво, і власним продуктом ми доповнюємо якісь наші заходи. Також ми робили інтерактивну презентацію книги Анни Лемке «Дофемінове покоління», яка розповідає про те, наскільки дофамін зараз впливає на всі наші, так, схильність до шкідливих чи якихось звичок, тому це пояснює виникнення шкідливих звичок, і також для молоді в заходах ми використовуємо, і їм досить цікаво, і книга в результаті затребувана. Цей проект дозволив нам системно навчитися профілактиці неінфекційних захворювань і стати провідниками цих знань в громаді. Мушу сказати, що ми бачимо значне зацікавлення, тому що ці знання, ну, от ви бачите, старше покоління, вони не так, можливо, користуються всіма можливостями інтернету. А те, що їм розповідають у спокійній обстановці, потім ще вони мають змогу, ну, так, мінімально себе, скажімо, свій стан здоров'я обстежити, то це дуже-дуже важливо в таких громадах невеликих, як наша. Також ми навчалися технікам зцілення для батьків і осіб, що їх замінюють, та спеціалістів, які працюють з дітьми. Зараз у нас вже немає такої градації чіткої, що це дитяча бібліотека чи бібліотека для дорослих. Ми публічні бібліотеки і ми всі працюємо з дітьми. Тим більше у нас зараз дистанційне навчання, діти дуже, ну, як скажімо, засиджені вдома, і ми з ними дуже багато працюємо як в тому, щоб їх трішки розрухати фізично, так і в тому, щоб проводити їхнє дозвілля. Тому кожен бібліотекар повинен володіти цими знаннями, і ми вже цьому навчилися. Плюс навчилися, ну, ви розумієте, що якщо в нас є тонометр, потім якщо в нас є глюкометр, то бібліотекар повинен володіти навичками їх використання.
використання. Ну, тонометром більшість володіє вже ніби як автоматично, а глюкометра ми побоювалися, але ми пройшли навчання, запросили фахівця з станції швидкої допомоги, де нас навчили правильно, тому що ви розумієте, що контакт з кров'ю це важливо. І зараз вже, ну, якби ми це вміємо, знаємо і ефективно використовуємо. Відвідувачі нашого блогу можуть ознайомитися з лекціями, які нам презентував проєкт. І оце, ну, посилання ви бачите, кожен користувач може скористатися. Про заняття слухачами університету третього віку я вже говорила. Це надзвичайно вдячна категорія, тому що вони, ну, якби, активно сприймають будь-які заняття і по харчуванню, і по здоров'ю, і про скандинавську ходьбу. Вони, ті, хто займаються, вже ділилися своїм досвідом і слухали наших фахівців про те, ну, як правильно цим займатися. Також у нас була організована серія тренінгів з самозахисту, з тактичної медицини і надання допомоги згідно алгоритму МАРЧ. Мушу зазначити, що ці тренінги були дуже масовими, навіть ми були змушені деколи відмовляти або ділитися на групи, тому що, ну, важко дуже велику групу тренерові навчити, з кожним індивідуально трішки попрацювати. І ці тренінги відвідували дуже активно наші внутрішньо переміщені особи. Це їм було цікаво, по-перше. По-друге, це дало можливість влитися, скажімо, в громаду. І потім, уже після проведення цих тренінгів, ми з ними почали співпрацювати набагато тісніше. Також проведено було цикл зустрічей з лікарями, з фаховими лікарями, які були також дуже корисні, тому що у невимушеній обстановці людям набагато простіше задати якісь питання, отримати якісь, звичайно, що це не повноцінна лікарська консультація, але якісь відповіді на свої питання люди почули і навіть якісь отримали рекомендації, а потім вже зверталися до лікарів фахово в лікарню, але почалося це все з бібліотеки. Також відбуваються у нас активності для дітей та юнацтва. Дітям, знаєте, дуже цікаво прийти до бібліотеки і не просто там взяти книжку чи просто взяти участь у якомусь заході, а на підлозі повалятися на картинах. Так, взяти гантелі, пострибати на скакалках. Тому ці заходи в нас завжди проходять на ура. І так, як я сказала, що в нас діти зараз навчаються більше року дистанційно, тобто вони взагалі не відвідують школу, то ми стали ще таким осередком дозвіллєвої фізичної активності. І дітки вже звикли до того, що в нас, ну, якби, цікаво, корисно і завжди шумно, весело в бібліотеці. Як я вже говорила, ми тісніше співпрацюємо з ВПО, і от фітнес-тренерка у нас, Архіпова Вікторія, час від часу проводить заняття з використанням також цього обладнання. Мушу сказати, що я трохи користуюся службовим положенням, тому що моя дитина підліткового віку, так само на дистанційному навчанні, і ми їхній клас взяли, ну, як за основу для цих тренувань, тому що клас найбільший, великий у школі, і вони дуже добре сприймають ці всі навчання, тому що тренерка активна, сучасна, дуже багато цікавої і корисної інформації дітям дає, і також навчає практично, як трішки підтримувати своє здоров'я під час дистанційного навчання, тому що ми бачимо від минулорічного до цьогорічного медогляду дітей, набагато збільшилися випадки сколіозів, порушення зору, знизилася страшенно рухова активність, тому ми тут також є дуже-дуже корисними.
Також в бібліотеці проводяться майстер-класи з арт-терапії. Ну, ви бачите, що з користувачами старшого віку це були мандали, які, знаєте, так вводять в стан такої медитативності, релаксу, трошки заспокоюють, їм дуже-дуже сподобалося. І до традиційних українських свят ми розписували писанки, створювали вербові букетики. І це також, ну, якби дуже-дуже всім сподобалося. І є запит на проведення таких заходів і надалі. Також своєрідним психологічним розвантаженням є заняття шахового клубу, які зараз відбуваються 5 разів на тиждень. І, чесно кажучи, коли ми розпочинали, нам здавалося, що ну, шахи – це вже якось так ніби не зовсім сучасно, не зовсім може бути актуально. А зараз наш тренер просто розривається, тому що дві великі групи набрані і ще є бажаючі долучитися, тому це виявилося дуже затребуваним і дуже корисним заняттям, яке відволікає дітей від гаджетів. Також ми проводимо заняття бібліомайстерні з 3D-ручкою, також вони користуються попитом, тому що 3D-ручка, ну, це такий, знаєте, більш специфічна така річ. Вдома не всі її мають, а дітки в нас безкоштовно, плюс бібліотекарі надають консультації, проводять невеличкі майстер-класи з використання, тому діти дуже-дуже полюбили ці наші заняття. Також ми використовуємо обладнання наше на виїздах в місця компактного проживання ВПО, тому що в громаді дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які в тому числі проживають і компактними групами, і в співпраці з міжнародною організацією Інтерсос, які постійно проводять виїзди до цих людей. Також ми це обладнання беремо і там використовуємо. Ви бачите, що також воно затребувано, тому що люди дізнаються мінімальні показники, такі якісь свого здоров'я, і тоді вже можуть робити висновки, чи потрібно далі звернутися до лікаря. Хочу сказати, що під час роботи в проєкті нашої бібліотеки з'явилася нова ціль – це лідерство в громаді з профілактики неінфекційних захворювань. Ми дізналися самі дуже багато. Я сподіваюся, що ми досить корисні громаді, і ви бачите, що різним віковим категоріям. Тому сподіваємося і надалі працювати в цьому напрямку. Сподіваємося, що ще більше, ще ширше ми зможемо допомагати. І нам подобається те, що ми робимо, тому що це нові знання, якийсь рух вперед і користь для громади. Дякую всім. Пані Наталі, велике дякую. Просто, да, зокрема, я вражена, думаю, що ми всі вражені. Скажіть, будь ласка, скільки людей живе в громаді? Це селище Діканька? Так, це колишній райцентр, і в Диканці самі десь трішки більше 7 тисяч населення, в громаді ну, від 17 до 18 тисяч. Угу. Тобто, навіть от по масштабу того, що пані Наталі розказала, то це не думаю, що це дуже типова історія, щоб в невеликому населеному пункті була така насичена, таке насичене життя. І в самій бібліотеці, поділюся тим, що коли я раніше ще там до війни відвідувала багато бібліотек в різних країнах, да, ну, більшістю там Європи чи в Канаді, там завжди вирує життя, і, в принципі, секретом їх, скажімо, успіху бібліотек, це, що вони протягом останніх там 50 років дуже активно адаптувалися до вимог жителів громади. Да? І те, що не завжди ми могли побачити на прикладі українських бібліотек, але ми бачимо, що ця тенденція, ну, вона поширюється, і під час війни бібліотекам довелося ставати в дуже різні нові ролі, да? Як такими центрами для гуманітарної допомоги і місцями для проведення там тренінгів до медичної допомоги і багато інших речей. І просто, ну, досвід Диканьки, він в цьому плані, ви дуже, ну, як тут лідер, тому що ви максимально використали всі ті можливості і матеріали, які надавалися, і дуже дякуємо вам за це лідерство. Да? І скажіть, будь ласка, для того, щоб далі нести, да, і цей досвід, і лідерство для інших бібліотек, тобто що в
принципі, потрібно вам на майбутнє? От в чому є запит, який не, ну, незадоволений, можливо, щоб вам продовжувати цю активність і тоді, коли, ну, проєкт може бути завершений? Ну, це, можливо, були б якісь відеозаняття з фахівцями, коли ми могли б запросити аудиторію, а фахівець онлайново проводив якісь би заняття, чи якісь тренінги, чи якісь навчання. Це досить цікаво, і досить уже зараз люди звикли до того, що якісь дистанційні заходи ми проводимо і сприймають їх дуже-дуже добре. Ну і так само доступ до фахівців національного масштабу. Так. Коли ми вже побачили цю нову літературу і ефективність її використання, наскільки вона затребувана, то нам тепер її хочеться, звичайно, більше і більше, і зараз можливості такої в таких бібліотек масштабу, звичайно, що немає закуповувати. Тому, ну, якісь шляхи того поповнення фондів медичної, знаєте, дуже, дуже затребувана така популярна психологія, скажімо, зараз, тому що, ну, люди відчувають потребу в цьому, в якомусь психологічному розвантаженні, в якомусь розраді в якійсь, і шукають шляхи вирішення кожен для себе, тому що, ну, ви розумієте, що в невеликому населеному пункті психологи не так розповсюджені, щоб, ну, і психологічний бар'єр не кожен може переступити, щоб звернутися до психолога в невеликому населеному пункті. Тому також, ну, література вкрай необхідна нам. Дякую. І, тобто, правильно я розумію, що на рівні громади ви також не можете зараз закуповувати за бюджетні кошти книжки? Не можемо. Тобто, періодику передплачувати не можемо, книги закуповувати не можемо. Ну, отак, це насправді досить велика проблема і досить складно в таких умовах, ну, якось бути актуальними, скажімо, для громади. Дякую. Ну, я думаю, що сьогоднішні знайомства вам допоможуть з тим, з доступом до фахівців, і, зокрема, от, я думаю, що пані Світлана, да, да, і пані Ігор, тобто так чи інакше вони є, і я так розумію, що будь-яка лекція фахівцем, з фахівцем, вона може бути доступна усім бібліотекам країни. Ну, до того, що тут уже онлайн нам дає не тільки мінуси, тому що це сидячий спосіб життя, на жаль, нездорова звичка, да, але і плюси, що ми можемо, в принципі, долучати аудиторії і бібліотекарі, і жителів громади, да, до таких лекцій, які по телевізору там не послухаєш, а вони на сьогодні важливі. Дякую вам, і це була пані Наталя, наша остання, да, спікерка, і зараз у нас є трохи часу і простору, щоб і задати запитання, і спікери можуть задати іншим спікерам. Я думаю, вони у вас, можливо, народилися, ці питання, це було б дуже корисно. Якщо у нас є запитання там з онлайн-слухачів, і їх можна озвучити, хтось їх бачить, також, будь ласка, їх можна задати. І ті, хто у нас є присутні гості в залі, будь ласка, зараз за вашим бажанням, якщо є запитання, було б дуже корисно їх задати. Я просто ще раз скажу, що сайт Національної наукової медичної бібліотеки України, НННБУ, або повна назва, зайдіть, будь ласка, подивіться матеріали і спробуйте, зайдіть в електронну бібліотеку, там можна завантажити книжки, от «Діти війни» і «Діти і війна», там практичні є поради, і YouTube-канал теж нашої бібліотеки, він на сайті є. Якщо ви зайдете, там записи зустрічі з психологами, будь ласка, можете переглянути їх і скористатися саме тими порадами, і Михайла Матяша «Крайній захід, воєнні, післявоєнні синдроми», він якраз там практичні дає поради. Так що запрошую вас, будь ласка, заходьте, підписуйтесь на канали, і можливо, у вас буде запит, залишайте нам теж повідомлення, з ким би ви хотіли зустрітися, ми організуємо цю зустріч. Так, так. Дякую, да, це дуже цінно. Угу. Так, будь ласка, може, пан Ігор Гнатуша, може, у вас виникли запитання чи коментарі щодо того, що дивіться, почули? У мене таке побажання, ну, кращі практики в напрямку бібліотеки культури і спорт, да, ми там бачимо, що воно все так поєднано. Щоб краще практики, у нас в асоціації близько 750 громад, викидати на наш сайт, і така, вроді, як реклама. Я сам особисто, як і головою громади, подивився, особливо ці всі медичні
такі вимірення тиску, цукру, там і сатурація, інша річ, то ну, це добре, і тут не треба ніяку ліцензію, нічого, і багато кому може допомогти. От такий напрямок також показати, що воно є. Вроді і дріб'язок, ми кожен голова громади може забезпечити собі такими речами, але от такої інновації не було чомусь, знаєте. І інші, можливо, так що я прошу, якщо у вас є така, ну, новації, які ми не знаємо, до нас на постійне співпрацювання і будемо розповсюджувати, і хай голови громад і їхні команди себе запроваджують такі класні речі. Ось у нас вже є перший результат нашої сьогоднішньої події, тому що, по суті, є насправді можливість, да, є платформа, на якій певним чином можна описати практику. І пан Ігор вже сказав, що це не складно, є бюджет, щоб купити ці прилади, якщо вони, ну, викликали такий інтерес. Дякую. Я думаю, що ми скористаємося цим і побачимо, який формат, можливо, якесь навчання проведемо, щоб описати, крім тих методичних рекомендацій, які вже є, да, щоб описати конкретні практики. Дякуємо. Угу. Пане Ігоре, з нами сьогодні також голова благодійного фонду бібліотечної країни, у якого є запитання. Підкажіть мені, будь ласка, чи коментар? Да, будь ласка. Чи пану Ігору інший мікрофон, чи я свій віддаю? Угу. По-перше, я хочу подякувати всім присутнім. Я хочу подякувати Україно-швейцарському проєкту «Діємо заради здоров'я» за цю програму, за цей проєкт. Це дійсно важливо. Ви вже казали дуже багато про бібліотеки. А я ще хочу сказати, як член правління Української асоціації видавців і книгорозповсюджувачів, про синергетичний, скажімо так, ефект від цього проєкту, тому що вже багато казали про закупівлю книжок. І це дійсно важливо, тому що до останнього часу практично всі медичні книжки і книжки, я думаю, що бібліотека національна медична мені підтвердить це, що вони друкувалися і перекладалися в, там, на 90% російською мовою. Але зараз от, там, навіть от ці там 100 книжок, які ми закуповуємо завдяки вам в бібліотеці, це дуже-дуже важливо. І тому зараз вже є книжки наших вітчизняних авторів, дуже класні книжки по медицині, по ментальному здоров'ю. Тому це дуже для видавців важливо. І мені здається, що ці книжки будемо ще, я знаю, що зараз є в багатьох видавництвах є програма по цим книжкам, вони видаються, вони будуть видаватися, а плани на видання цих книжок, тому дякуємо вам за цей проєкт. А що стосується бібліотек, то, по-моєму, мені всі вже тут всі сказали, що головне, що зацікавили всіх. Нас зацікавили бібліотекарі, зацікавили голов громад. Тобто це питання дуже важливе і цей проєкт дуже важливий для нас. Дякуємо вам. Ігор, дякую, що сьогодні з нами. Да? І я ще хотіла запитати, що чи пан Ігор Кузін ще з нами? А, можливо, є декілька слів для завершення? Ні? Немає вже з нами. Ні, вже не з нами. Да. Ну що, тоді ми будемо підводити підсумки, і насправді, ну, в мене ключове враження – це те, що книжка лікує, вона лікувала і 1000 років тому, і 100 років тому, і зараз, можливо, ми трошки про це забули, можливо, нам перші місяці війни було складно читати, да? Але так чи інакше, сьогодні просто згадати, що це практика, яка вже багато століть застосовується, і тут питання, чи є у нас зараз саме ті книжки, які в цей час хочете читати, чи щоб так прожити, чи віддалитися від досвіду, чи його прожити за допомогою тих героїв, які проживали певний досвід. В тому числі ми розуміємо, що дуже багато книжок буде написано і пишеться зараз. І тому подумати про те, як можна, ну, посилити ресурсно, да, і щоб у людей, які будуть приходити в бібліотеки, в них були ті книжки, які би їм хотілося брати, в тому числі більшою мірою все ж таки національною мовою, тому що одна з великих проблем, про які діляться бібліотекарі, це те, що багато книг вони списуються, особливо ті, що були видані, да, до ще за часів Радянського Союзу, але немає книжок, якими можна було б зараз під час війни поповнювати фонди. Це одна з ключових таких проблем. А ми дякуємо усім спікерам, усім тих
хто нас дивиться. Ми дуже сподіваємося, що будуть дуже конкретні результати від нашої сьогоднішньої розмови на рівні і національному, і локальному. Ми дуже сподіваємося, що виростуть, проростуть, да, якісь нові ідеї, які можуть потужно допомагати нам зберігати здоров'я нації і нам, як нація, бути, ну, не тільки здоровою, процвітаючою, давати нам сили відбудувати Україну і зробити її ще кращою. І вам сьогодні, нам всім, безпечного, здорового дня.